Всем привет! Стартуем у нас событие «Горячие удочки». Ну и сейчас подивимся, де воно, що воно, як воно. Вызов йде кожен час. По удочках. Де ж тут визвано? Карп кої. Ну це легендарний карп. Озеро Біва. Тож у нас событие на Біва. Событие одного дня. Та як завтра нова риба. Так, фінал. Тут рибацька битва є, звісно ж. А ну, по наградах. Так, у селіні, як бачимо, пошти немає нічого. Так що, очередне событие для того, щоб витягти у селіні. Так, 100 веса, 100... Часики. Хорошо. Ну и колесо фортуны. Халявную попыточку используем. Ну и 30 ненужных жетонов дают. Лучше бы 150 усилений бы. Так, по навыку. Что тут вообще творится по навыку? Ничего путнего тут не творится. Что за прокачка, я так и не понимаю. А, это, наверное, для чего я их так прокачивал. Ну, не помню, для чего. Ну, и дивимся разогрев. Участие в битве. Так, включаем наши усиления. Подивимся, что за рыба. И я кажу, у меня прокачка, тут я не знаю. Наверное, дуже погано, то что озеро Біва. Так, 7 уровень. 9000. Использую сейчас. 9000 це маленько. 11000, ну. Ого, ну раундов тут буде, конечно, тьма тьмуще. Так, це який уровень? Тільки 5 уровень. Ну, а с 5 уровнем я не знаю. Тут, наверное, нема что делать, как говорят. Да, рыбка, конечно, жесть. Да, 3 раунда, наверное, будет на легендарку следующий. Да, не вспів я. Просто из-за того, что я не знал, яка це риба буде. Так, горячі удочки приходять приманки на Біва. І, мабуть, там якісь удочки другого уровня. І досі глюки із відкриттям пакетів вони не устраняють. Просто завжди отак відкриваєш і зависає. Тоді прийдеться ждати отак довго, щоб воно одглючило. Так. І головне, що зробилося, це після обновлення. Попитка номер 2. Шостий уровень. Ну, тут особо, я думаю, старатися не треба, тому що прохождення в другий раунд. Ну, время дали вони дуже-дуже мало. Упс. Єсть. Так, чорна нерка. Всього-навсього 5-й уровень. Нещасний. Так, сейчас, наверное, будет больше всего у нас легендарка. Ого, рекордик 17 тысяч. Ну, удочка, просто удочка решает. Если у вас есть удочка, то это отлично. Ну, на жаль, на легендарку у мене удочки немає. Так, ну 17 тисяч.
Давай. Аби, щоб перше місце буде хорошо, якраз. 2015 крючків ненужних. Непогано вони, кстати, поставили нам награду. Крючки. Самі нужні усилення в ігрі. Крючки. Приходить следующая награда. 10 жетонов, 75 веса. Ну, вес более-менее непогано. Ну и приманки на выбор также. Отлично. Также, как бачим, ничего не прокачано. То первый уровень, то второй уровень. Прокачаны только эпичные и мифичные. Все. Дивимся дальше. Вызов первое место. Победа. Используйте усиление скорость. 50 штук. Поединки. Раунд 1. Ого. Эпическая на 11500. Хотят, чтобы поймал. Мифично сделано на 17000. Легендарка также крупна. Вызовы, кстати, тут немає. Да. Ну, таке интересное событие. По наградах настоящая печаль. За топ-300 150 всего-навсего сонара. Все. Вот такие нам дают с вами интересные события. Так, 8. Гігантський сумбіва. Він 6-го уровня. Ну, це не допомагає його впіймати, іменно дуже крупного. Та і не треба, то що це теж событие. Так, визов мене перебили. За визов також награди погані. Так, подивлюся, ну, що у нас тут хоча б аби взяти п'яту коробочку. П'яту корову. А що для цього треба зробити? Ну, для цього треба серію побід. Ну, зараз попробуємо зробити серію побід. Хоча б щось. Щоб взяти просто іменно слідуючу награду. Так, беремо 7-й уровень, лосось масу. Відключаємо наші усилення, вони нам не нужні. Ну і шукаємо. Так, 9000, 8. Так, десятка. Ну так, все. Може, суперник грати не буде, то буде дуже хорошо, якщо він не гратиме. Так, можно так отключить, можно включить крючечки и попробовать просто без
сонара, поки є іменно время. Буває так, що іменно без сонара отак закидуєш і попадаються рибки на 12 звезд. На 11 по очках, на 10 аж 400. Ого. Без сонара. Так. Спасибо супернику. Сдався. Дуже іменно багато вони хочуть, щоб ми участвували у рибацькій битві. Так, візьму карп кої, попробую з ним поіграти. Так. Ні, ну в кого іменно локація хорошо прокачана. Є удочки, є хорошо прокачені риби, то собиття дуже легке. Немає тут особих проблем у собитті, просто повитягувати рибок, трохи пройти іменно рибацьку битву і все. Так, сонар показав 11 тисяч. Ну, суперник грає без усилення, ну це якийсь іменно монстр, що таких риб без усилення тягає. Якщо він включить усилення, то там все. До свидання, як кажуть. У нього є і бонус, он 5,2 на епічну. То там все з ним понятно. Так, 15 тисяч. Ну, зараз він поймає ту легендарку дуже крупно. Ух ти, на 11. Проскочила. А ну ось 17 тисяч покажу. Ну поки погано, що немає сонара. О, включив усиління, як бачимо. 16 400, отлично. Включив усиління, молодець, молодець. Зараз він витягне щось там крупне. Ну, всі усилення включив. Кроме крючків. Ну, старожил 126 тисяч, 11 тисяч поєдинків. Видно, що грає дуже довго вже. Так, ну і приходить слідуюча награда. Це 100 ненужних крючків. Як завжди, вони нам скрізь їх пихають. Така думка, давайте вперед. 100 літ вони нам не нужні. Лучше б дали удачі там, либо веса. Так, 67 тисяч, слідуюча награда за 97. Так, ну тут іменно прилично получати можна із обеїми рибами і серія побід. Так, пробуємо далі, щоб іменно забрати слідуючу награду. Ну тут, якщо чесно, нема кого брати, крім 9 уровня. Ой, йом. А ну. Може він дасть побіду?
То, що по-другому ніяк. Ні, гад таки не дає побіди. Блін. У мене не хватить, щоб її прокачати. Десять тисяч. Все. На 7000. Так, всі лінії відключу. Так, ну серію зробив, все. Плюс 5000. Ну ці 5000, вони щось мені взагалі не помогли. Тут і каплі. 74 тисячі виходить. Дуже-дуже багато царебацька битва. Прийдеться і тільки її грати, хіба що. А, тут ще і загвоздка є. Витягти епічну іменно в рибацькій битві. Да, звісно, жесть. Сейчас попробую. Нехай буде хоча б іменно 8000. То що? По-другому ніяк. Так. 16000. Ну, легендарка це саме інтересне. Вони нам оставляють іменно легендарочку. У визов ставлять легендарку. В рибацьку битву ставлять легендарку. А награди позорище. Просто-напросто. Один позор. Все. По-другому ніяк. Блін, таки. Не получилось поехать. Да, я уверен, что багато хто це событие просто-напросто. Даже играть не буде, то що. Це не событие. Так, 11800 показує наш показатель. Ну, так як сонара немає, то. Так, даже немає рекорда ніякого. 10900.
Капец. Так, 12, 15. Ну, думаю, 15 должно хватить для прохождения. Карп кои. Так, 12-ка. Ни в какую не хочу. Да, странно, но получилось даже взять первое место. Так, одна удочка. Озеро Бива. Усиления улетают, как всегда. Хотя бы именно забрать эту следующую награду, чтобы отбить сонар. Я уже промолчу про усиление удачи. Ладно, хотя бы сонара бы вернуть назад. Мгновенно я оставлю, він мені пригодиться на легендарку. Цю витягну, нехай буде вона. Так що більше є, можуть вже і не бути. Так. Да. Безполезно вже шукати. 15 тисяч. Даже странно, що і перше місце. Другий раз получається взяти. Дивимося там по очках. Трохи двигається, 83 тисячі. Перше місце ще треба взяти два рази. Ребята, як бачимо, дуже не стараються, тому що награди ні о чому, то ніхто її особо і не вишукує, іменно дуже крупно. Беруть собі спокійненько друге місце і не переживають. Так, время дуже мало, так що особо шукати не буду. Для прохождения и всего хватает. Так, таймень 13, 16 тысяч. Более-менее такой. Легендарка – це саме інтересне. 14 тисяч. Більше шукати не буду, ну тут хоча б друге місце аби взяти.
Ого, на 16 000. Вытянув. Так, 1000 золота. Восемьдесят чотири. Ну тут можна, кстати, ще за поєдинки добить трохи очков. Ну, пробуємо. Максимум, це що можна взяти, це слідуючу просто награду. Все. Дальше смисла питатися проходить нема ніякого. Я думав, сьогодні якесь інтересне событие буде там. Де событие на Кенай? Де событие на, ну, для цих високих именно уровней? Чого вони постійно крутять оці локації? Так, особливо давно не було там на Амазонці событие. Та дивіться, ну що це таке? Так, хоча б хай 12 000 буде. Ще й перше місце взяв. Так, ще один раз. Там аж 97 получається. Так, ладно, зараз я трохи попрохожу сам, тому що це дуже довго. І продовжимо тоді, як прийде следующая награда. Надіюсь, останній раунд, то що вже у селенні і так кучу потратив просто на це. События ни о чем. Так что надеюсь, сейчас уже буду заканчивать. Главное, это взять второе место. Четырнадцать тысяч. Надеюсь, хотя бы второе будет. С первого то может и скинуть. А может, ну да. З першого скинули. Ну, воно не столь важне, саме головне це друге взяти просто. Так, ну і приходить отака награда. Ну, це смішно, звісно. Ну, 150 усилені сонара і дві пачки з приманками на вибір. Одна есть, ну и еще последнюю. Зато можно уже мифичную колись, может, как будет золото, можно уже прокачать даже на 6 уровень. Тут без разницы любу. Все,
все, таке було событие, да. Вызов я проходить не буду даже и пробовать, потому что легендарка – это больше усиление піде, чем заработаешь. Ну и вообще, дальше события проходить нема смысла. Там награда за 107 тысяч. Ну тут уже, ну, в принципе, немає, что мне виконать. Епічну на 11-100 витягти сложно. Так. Міфічну на 17-300 я не витягну. Ну і легендарку теж на 17-700 я не витягну. Так що от таке от було событие. Всім, всім спасибо за просмотр, всім удачі в событии і пока.